Документальний серіал «Собор на крові» – це імена, дати, документи, факти та архівне відео. Майже година на дві серії щодня, і вже за тиждень тернопільські школярі знатимуть про історію національно-визвольного руху все. Навіть те, чого не прочитають у шкільних підручниках, переконані у міській раді Тернополя. Підручники історії, на жаль, пишуть нам не вітчизняні історики, а історики сусідніх держав. І тому якраз цей захист спрямований не на дорослу аудиторію, а на шкільну. Тобто показати їм архівні документи, матеріали, історичні матеріали, які їм, можливо, навіть не покажуть ні в бібліотеці, ні в тим більше в підручнику з історії. Народження великого блефу, цукерки для коменданта, одна доба незалежності, Галицьке марево, фальшиве золото вересня. Кожна з 10 серій – це ґрунтовне дослідження подій початку ХХ століття. «Собор на крові» безкоштовно транслюють з нагоди відзначення 70-ї річниці утворення Української повстанської армії. Будуть і інші заходи. Проте і їх проведуть не лише для того, щоб вшанувати пам'ять героїв, а щоб розказати людям маловідомі факти з української історії.